Друзі, всім доброго дня. Сьогодні я починаю свій день із звичного місця. Це мийка. Позапускав я вже всі агрегатори. Uber вже дав приблизно 4 чи 5 поїздок в радіусі 6 кілометрів. Це в його стилі. Bolt поки що мовчить, там стоїть радіус 2 кілометри. І по 838 найближче замовлення 5 кілометрів. Висить замовлення в агрономічному, але я не хочу туди їхати, це трішки далеко. Навіть якщо його взяти, зізвонитися з клієнтом, ну все одно я не дуже хочу туди їхати. Так, це щось так чудить. Вікно трошки запотіло, не хочу його терти. Виключив вентилятора, щоб краще було мене чути. О, є замовлення. Доставочка 2 кілометри. Ми його беремо. Бачите, вон там біла така пристройка. Це називається перший під'їзд. Указано у програмі перший під'їзд. Перший під'їзд, друзі, ось. А не там. Вона дзвонить, каже, можете під'їхати до під'їзду? І виглядає з цього віконечка. Ну, думаю, ладно. Віддали ми солодощі. Знаходимося ми на Мегамолі. І для нас немає ніякого замовлення. Представляєте? Понеділок, іде дощ. І немає замовлень. Ну, верніше, вони є, але хотілося б зразу. Зразу їхати, не стояти. Підключаємо Bolt. І моніторимо 838. Поки що їдемо на виїзд. Думаю, підключу я ще Uber. А він взяв і дав замовлення 1,3 подачі. Рідко, але все ж таки є. Поїхали. Віз клієнта в Єреван. Це з того боку такий ресторанчик. Під'їжджаємо до нього, я розумію, що це в Єреван. І питаю в нього, це в Єреван? Він каже... Станьте, в принципі, каже, там, де вам буде зручно. Я такий, окей, і став з правої сторони. Ну, там дійсно пробка така, що потім вибиратися звідти дуже тяжко. Так, а наступне замовлення у нас готель Франція на Соборній. Теж по Uber, до речі. Uber сьогодні дає замовлення. Доїхав я до точки з дівчиною. І вона каже, а Замостянська 21, це ж десь біля центрального ринку, каже. Ну, таке буває, звісно, там точка не там поставилась, адрес там якийсь другий, все перепутано, це ж Uber, Bolt, типу, вони зарубіжні компанії. Але дивлюсь, табличка Замостянська 21, і кажу їй, а ось, дивіться, табличка навіть Замостянська 21, так що все вірно, повезло. Вона каже, ну ок. До речі, от їхав я на Соборну за клієнткою, вона сіла з малечою, і одразу, як тільки я замовлення розпочав, Uber зразу вже накинув замовлення в ту точку, в яку я віз людей. І там теж сіла мама з малечою, і ось я їх привіз на Замостянську. Також, коли я під'їжджав сюди, Uber закинув ще одне замовлення. Подача, правда, десь 2,5 кілометра. Але по таких вулицях, де заторів немає, так що ми їдемо. Їдемо в набережний квартал. Навіть написана секція. Це перший набережний, 13-та секція. Тож їдемо. А ну скажіть, як ви потрапляєте на набережний квартал 1? Їдете направо і там розвертаєтесь на світлофорі? Чи їдете туди прямо і там повертаєте направо, потім знову направо вниз? Кудою швидше? Я, наприклад, їду завжди прямо туди. Можу приїхати отут от направо, біля Приватбанку, і ось тут от проїхати. Але мені здається, це трошки довше, чим їхати
до світлофору направо і потім знову направо. Закинуло мене практично у Вінницькі хутори. Ну як, район Гроша на Чехова, виходить. Трішечки далі. Якраз цей кусок міста горить з коефіцієнтами. Надіюсь, що ми щось дочекаємося по болту, саме по коефіцієнту. Мені ще залишилося приблизно 50 хвилин. І на першу годину дня в мене запис на масажик. Будемо щось чекати. Приходить замовлення з 1,4 коефіцієнтом за 107 гривень на Грушевську вулицю, це в центр. Ну це круто для нас, ми зараз приїдемо в центр і вже будемо видвигатися на Київську в остеоцентр. Прибув я на Грушевську, висадив людину. Зараз половина на першу. Видвигаюся я вже на Київську. Напевно, це було моє на сьогодні останнє замовлення. Після масажу я прямую в Стрижівку. І дві години мені рекомендовано нічого не робити. Ось такі друзі олені, які повертають на ось цей знак направо. І через них я ось не проїхав, а стою, блін, на місці. Ніхто ще ніяк не привикне, що направо тут не можна. І звідти наліво тут не можна. Ой. Добре. До речі, на рахунок вчорашнього конкурсу, під відео вчорашнім уже назбиралося там 3 плюс коментаря з відповідями на запитання тесту. Деякі правильні, деякі неправильні. І таке буває. Навіть, от, здається, легке питання таке, а є люди, які ну, неправильно відповідають. Хоча там таке запитання, воно трошечки з ізюминкою. Нагадаю правила розіграшу. Я загадую якийсь такий ну, легкий або нелегкий, або тяжкий вопрос із білетів ПДР. А ви маєте надати якомога найрозгорнішу відповідь на це запитання. І тоді ви отримаєте 50 гривень. Да. Ну, наче невеличка така сума, але поки конкуренція на каналі маленька, то цих 50 гривень ви можете, ну, грубо кажучи, кожен день вигравати. Так що вперед. Все в ваших руках. Тож тримайте питання на сьогодні. Чи дозволено вам у легковому автомобілі продовжити рух по правій смузі? Дозволено, якщо швидкість вантажного автомобіля менш ніж 30 км на годину. Дозволено, якщо при цьому не буде створено перешкод руху маршрутних транспортних засобів. Або ж заборонено. Поки їхав, дивлюсь, висить замовлення. Висіло замовлення, верніше, з Ощадбанку на Київській на вулиці Терногородського за мінімальну ціну, але там також їхати 2 чимось кілометра було. Я думаю, ну в мене ще поки 20 хвилин є, я думаю, візьму, прокатаюся і повернуся назад. Але зайшов в замовлення, дивлюсь, там в коментарях написано, що буде продовження маршруту. Я швидко відмінив, мені продовження маршруту ні до чого. Добре, що хоч так вчасно спохватився. Ну, 20 хвилин, напевно, зараз зайду в АТБ, візьму собі щось підкріпитися перед тренуванням. Масаж плюс тренування в мене сьогодні. Так, парковки всі забиті, як завжди. Ох, друзі, знатно я позаймався. Просто кісті вмерли настільки, що навіть тяжко тримати телефон. Шукаємо ми замовлення в сторону Стрижівки або в саму Стрижівку. Нічого немає, як завжди. І
Благо, ми тут недалеко від Стрижівки, так що ми видвигаємось, потихеньку котимось, може щось і буде в саму Стрижівку. Відкатуватись в бік міста я вже не буду. Буду просто надіятись на те, що щось може залетіти в Стрижівку. Зараз підрахуємо, що вдалося заробити. Давайте одразу. $8.38 було одне замовлення на 64 гривні. Болт. $107. І сьогодні, друзі, рекордсмен у нас Uber. 262 гривні. Uber сюди вписує суму уже без комісії. Тобто ми рахуємо 168 гривень. Мінус 15% це 140. І 140 плюс 260 це 400 гривень. За сьогодні вдалося заробити грязними. Але ми були в місті дуже мало часу, грубо кажучи, до пів першого з пів дванадцятого, за пів одинадцятого. Тобто це час, два часа. За два часа вдалося заробити 400 гривень грязними. Ну, це такий день. Сьогодні з цим масажем не вдалося нормально попрацювати. Так що, ну, це краще, ніж не виїжджати зовсім. Так що ось так. Друзі, тоді до завтра вже. Завтра буде повноцінний день. Я думаю, на мінімум години 3-4. Якщо все буде добре, я затримаюсь в місті. До зустрічі!